Добрий день, я лікар ветеринарної медицини Шайдюк Михайло, і сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, як стерилізація тварин. Народжувати для здоров'я не потрібно, материнські інстинкти в тварин присутні лише тоді, коли вони вигодовують своїх малят молоком. Після того, як лактація закінчується, вони можуть конфліктувати між собою, і про будь-які материнські відчуття мова не йде. Для здоров'я роди також користі не приносять, про це ми поговоримо трошки пізніше. Стерилізувати тварину не шкідливо і не небезпечно. Стерилізація несе в собі багато позитивних моментів. Якщо говорити про небезпеку, то обов'язковим є передопераційне обстеження і відповідальне відношення до цього як власника, так і лікарів. Тваринки добре переносять операцію, і термін реабілітації доволі швидкий і короткий. Будь-яке втручання в гормональну систему не є добрим. Це може нести загрозу для організму. Всі гормональні препарати, які використовуються для переривання тічок, вони мають в інструкції побічні явища описані, на яких не акцентують увагу ні продавці, ні покупці. Це можуть бути кісти яєчників, піометри, ризик розвитку онкологічних захворювань. Тому потрібно більш відповідальніше відноситися до здоров'я свого улюбленця. Якщо говорити про фінансову сторону, то кошти, потрачені на систематичне використання гормональних препаратів, вони в рази перевищать суму, яку б ви потратили на планову стерилізацію своєї тваринки. Під пустими тічками мається на увазі ситуація, коли тваринку зводити не хочуть, тобто не хочуть, щоб вона народжувала, але разом з тим стерилізацію не проводять і не дають гормональні препарати. Насправді це також втручання в гормональну систему. Організм тварини налаштований на вагітність, а ми його штучно перериваємо. Особливо це характерно для кішок, в них тічка буде повторюватися через 2 неділі, через 3 неділі повторно, і так доволі тривалий час. Це, в свою чергу, також призводить для підвищення ризику розвитку запальних процесів в репродуктивній системі, підвищення ризику онкологічних процесів. Якщо говорити про собак, то повторно тічка в них не наступає, але в них можливе таке ускладнення, як хибна вагітність. Гормональний стан, коли собака налаштувалася на роди, вона проявляє всі ознаки родів, в неї з'являється молоко, вона агресивно себе веде, захищає уявних щенят. І це також не дуже добре сказується на її здоров'ї і на відношенні власників тварини до її ж тварини. Тобто спілкування в даній ситуації стає не дуже комфортним. Є безліч досліджень американських, європейських та вітчизняних вчених про те, що стерилізовані кішки живуть довше, ніж не стерилізовані. До прямих причин можна віднести те, що у тварин стерилізованих значно менший ризик розвитку захворювань репродуктивної системи та онкологічних захворювань, що в свою чергу реально продовжує термін життя. До непрямих причин можна віднести те, що нестерилізовані тварини часто визивають агресію зі сторони багатьох людей, тобто бігає собака, в якої тічка. Багато людей просто хочуть її позбутися. Це реально життєвий факт. Це доволі дискутивне питання. Якщо говорити з точки зору лікаря, то вагітна тварина має підвищений операційний ризик. Це не значить, що її не можна стерилізувати, це говорить лише про те, що потрібна інтраопераційна і післяопераційна терапія. І при правильному відношенні власників, які зможуть забезпечити адекватну реабілітацію, термін реабілітації також буде доволі коротким. Але якщо дивитись з точки зору власників, то все-таки потрібно більш відповідальніше відноситися до свого улюбленця, не чекати, доки він завагітніє,
і робити планові процедури планово і вчасно. Будьте відповідальними власниками, вчасно стерилізуйте своїх тварин, ви продовжите цією маніпуляцією їм життя і здоров'я, а також ви внесете вагомий внесок в боротьбу з безпритульними тваринами. Їх буде менше з'являтися на вулицях.